Більше сотні спортсменів змагалися у веслуванні на майдарках і каное сьогодні у Чернігові. Тут розпочався дводенний обласний чемпіонат цього виду спорту. Запливи були окремо для хлопців і дівчат у чотирьох вікових групах – підлітки, юнаки, юніори та дорослі. Кращі спортсмени зможуть представляти Чернігівщину на чемпіонаті України, який розпочнеться за два тижні у Ковелі Волинської області. Як проходив перший день змагань, бачила Наталія Гоман. 13-річна Жанна Прядко – одна з сотні учасників обласного чемпіонату з веслування на байдарках і каное. Спочатку вона дивиться, як гребуть інші. Я ще хотіла піти на плавання, але коли узнала, що на байдарках теж можна плавати, я захотіла спробувати. Ну, так вийшло. Я попытаюсь зайняти перше місце любою ціною. За годину Жанна на байдарці долає 200 метрів. У своєму запливі фінішує першою із результатом майже 55 секунд. Спочатку перед стартом було дуже важко, а потім все було краще. Було дуже легко. Я дуже рада, що змогла перше місце зайняти. Біля фінішу за свого сина Олексія вболіває Лариса Степанець. Я не пропустила жодного змагання. Ми завжди з татом підтримуємо його. Емоції дуже такі, знаєте, от я не можу стримати себе. Я настільки вболіваю за нього, настільки за нього переживаю, настільки його підтримую. Після запливу жінка дивиться результати і зустрічає сина. Олексій 200 метрів подолав шостим. І міг би краще зробити, але з-за того, що там були коряги, які заважали, я від них споткнувся, да, не зміг приплити тим, яким хотів. А яким ти хотів приплити? Хотів приплити четвертим. На фініш півкілометрової дистанції Олексій приходить четвертим. Каже, допомагає підтримка батьків. А коли я їх чую, я можу ускоритися, то це як бойовий дух, який підтримує. Кращі спортсмени зможуть поїхати на чемпіонат України, розповів Сергій Гамалій, директор дитячо-юнацької спортивної школи з веслування. Вона входить до обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Тут представлені всі возрастні групи, це дорослі, юніори, юнаки, підлітки. Дистанції гладкі, короткі дистанції 200, 500 і 1000 метрів. Завтра будуть двойки вже на Десні в районі пішохідного моста возле наших баз. В байдарці в одному возрасті це буде мальчик і дівчинка в одній лодці. Йде відбір на чемпіонат України в Ковелі, який буде через дві тижні. Це юнаки, підлітки. Там дві возрастні групи. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.